Вітаю! Час новин на відкритому. У студії Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події вівторка дивіться далі у випуску. Плюс 436 – саме стільки нових випадків коронавірусу на Дніпропетровщині за минулу добу. Найбільше захворілих у Дніпрі – 120. Потім у статистиці – Кривий Ріг, Кам'янське, Першотравенськ. Загалом в Україні минулої доби зафіксували майже 7 тисяч нових випадків COVID-19. У лідерах – столиця – Одеська, Полтавська, Львівська та Запорізька області. Міністр охорони здоров'я Максим Степанов повідомив, що президент України Володимир Зеленський підписав закон про реабілітацію сфери охорони здоров'я. А це перші кроки до розвитку якісної медицини в Україні. Завдяки цьому закону будуть створені умови для формування в Україні сучасної системи реабілітації у сфері охорони здоров'я, яка буде функціонувати і розвиватися за принципами та стандартами, в тому числі Європейського Союзу. Мета концепції – це формування умов для розвитку електронної охорони здоров'я, тобто такої своєрідної екосистеми інформаційних відносин між всіма учасниками медичного середовища держави. А це і лікарні, це і пацієнти. На житловому масиві Романковому, що на околиці Кам'янського, триває будівництво амбулаторії. Завершити роботу планують навесні 2021 року. У новому медичному закладі зможуть обслуговуватися понад 10 тисяч мешканців Романкового. Зараз люди змушені їздити в середмістя Кам'янського. Утім, вже незабаром сучасний медзаклад з'явиться поряд на вулиці Гастело. На будівництві побували й журналісти відкритого. Щодня зростають ціни новенької амбулаторії в Кам'янському. Зараз мешканці Романкового змушені їздити до медзакладу в місто. Сучасну амбулаторію матимуть поряд вже навесні. Неоднократно зверталися до міської влади з проханням побудувати амбулаторію. І на сьогодні ми розробили проєкт, ведемо будівництво. В цю амбулаторію буде приймати сімейний лікар, педіатр, гінеколог. Буде відчинена соціальна аптека. Також тут буде працювати лабораторія і денний стаціонар. Якщо треба зробити якісь ін'єкції, капельниці на місці. У центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 3 зараз 13 амбулаторій. Люди з нетерпінням чекають на 14-ту, нову та сучасну в Романковому. Серед них Оксана Палагута. Жінка разом із сином за меддопомогою зараз їздить до середмістя. На це змушена витрачати чимало часу. Дуже чекаємо, коли відкриється ця поліклініка. Буде дуже зручно, якщо ми зможемо звертатися сюди за наданням послуг. Зараз виділили нам на наступний рік 3 мільйони гривень. Зараз готуємо документи, тендер готуємо. Тут буде меблі нові, обладнання, електрокардіографи, пульсоксиметри. Всім будуть лікарі, які тут працюють, мати комп'ютери, підключені до мережі Хелсі. Виписуватися будуть електронні рецепти. Уже звели стіни амбулаторії, встановили металопластикові вікна. Найближчим часом споруду утеплять та розпочнуть оздоблювальні роботи всередині. Будемо монтувати балки на кришу, тобто будемо встановлювати вже кришу, виварюватися і укриватися. Внутрі робиться стяжка, підготовка стяжки, ограждення самого периметра забором, планіровка, шлак вже все, в принципі. Процесі. Найскладніше, кажуть підрядники, було зробити міцний фундамент. Отже, укріплювали ґрунт. Вже зараз до споруди приєднали комунікації. Щодня на будівництві працюють не менше 20 будівельників. Об'єкт, запевняють, здадуть вчасно. Були нюанси по фундаменту. На таке одноэтажне здання виривався повністю котлован, засипалася обратна засипка відборної гліни і трамбувалося. Це все, щоб не плило. Щоб зрозуміло було, що здання небольшое, а основа робилася дуже серйозна. Коли амбулаторію добудують, візьмуться за облаштування навколишньої території. Там буде стоянка, зручний під'їзд для швидкої, висадять дерева та кущі. На будівництво та оснащення планують витратити з бюджету Кам'янського майже 13 мільйонів гривень. Юлія Демченко, Євген Коденцов, Open News, телеканал «Відкритий». На Донбасі один український військовий отримав поранення. Сталося це поблизу села Чермалика. Там противник застосував стрілецьку зброю. Пораненого бійця ушпиталили. Загалом протягом минулої доби російсько-окупаційні війська 13 разів порушували режим припинення вогню. Стріляли також поблизу Мар'їнки, Авдіївки та Світлодарська.
Про порушення режиму припинення вогню збройними формуваннями Російської Федерації було повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Від початку поточної доби 29 грудня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. По всій лінії розмежування спостерігається тиша. На Дніпропетровщині затримали чоловіків, яких підозрюють у розбійних нападах на фермерські господарства. За інформацією правоохоронців, зловмисники діяли ще у 18-му році. На той час очільник банди був депутатом однієї з райрад в області. 31-річного лідера угруповання затримали. Під час обшуків у нього вилучили сейф, камуфляжний одяг, гранати, зброю та комп'ютер. Слідчі Синельниківського відділу поліції оголосили чоловіку про підозру та обрали запобіжний захід – тримання під вартою. Щодо його спільників, триває слідство. Понад 1100 теплих кредитів цьогоріч оформили жителі області. Такі дані повідомляє Департамент житлово-комунального господарства облдержадміністрації. Теплі кредити – це урядова програма, за якою держава компенсує людям до 70% вартості енергоефективного обладнання. Додаткову компенсацію за тілом або відсотками позики можуть отримати мешканці Дніпра, Кривого Рогу, Павлограда, Новомосковська, Кам'янського, Покрова. Цьогоріч теплі кредити брали на строк від 6 місяців до 10 років. За 5 років дії державної програми на Дніпропетровщині оформили майже 21 тисячу позик на понад півмільйона гривень. Електроенергія коштуватиме дорожче. Кабмін скасував пільговий тариф на перші 100 кВт. Відтепер замість 90 копійок за кВт люди платитимуть гривню 68. За словами виконувача обов'язків глави Міністерства енергетики Юрія Вітренко, навіть після підвищення тарифу вдвічі ціни на електрику в Україні залишаться нижчими за ринкові. Тим часом в уряді кажуть, у новому році розроблятимуть компромісний план встановлення тарифів. До 25-го січня 2021 року Міністерство енергетики має подати на розгляд уряду та Ради національної безпеки і оборони оновлений паливно-енергетичний баланс України. Оновлення балансу має показати усім українцям, що уряд розуміє проблеми галузі і шукає компроміс між соціальною складовою та інтересами бізнесу. Посилення контролю за чистотою повітря. У Кам'янському центр екологічного моніторингу на колесах досліджує довкілля. Нове високочастотне обладнання здатне вимірювати повітря за двома десятками параметрів. І все це у режимі реального часу. Техніку в роботі бачила і знімальна група відкритого. У цій автівці вміщується техніка, яка допомагає визначити рівень забруднення повітря та визначити джерело викидів в атмосферу. Обладнання всередині відповідає європейським стандартам, запевняють екоексперти. Дана машина міряє ПЦО, вона міряє озон групою НО, НО, НО2, НО-Х. Вона міряє ксилол, толуол, етилбензол, фенофармальдегід, органічні вещества. Также СО2 и другие показатели. Кроме всего прочего, мы снимаем метеопараметры в этой точке, для того, чтобы понять, откуда, грубо говоря, прилетело. Точка для моніторингу – центральний парк. Він неподалік від Дніпровського металургійного заводу, який грішить шкідливими викидами. У міськраді кажуть, такі періодичні моніторинги у найближчі 5 років дозволять знизити рівень забруднення довкілля в Кам'янському. Ми будемо приймати нову програму на наступні 5 років. І ми хочемо, щоб нова програма вона включала реальні мероприятия, які реально дозволять знизити виброси в нашому місті. В першу чергу, це стосується Дніпровського металургійного комбінату. Зафіксовані результати зможуть презентувати підприємствам забруднювачам. Тим самим їх мотивуватимуть покращувати екоситуацію в місті. Основну упор ми будемо робити на аглофабрику, на домінний цех, яка, скажімо так, львіна доля от ДМК дає порядка 80%, точніше, більше 90%, а із них аглофабрика дає порядка 80%, то 79% дає тільки одна аглофабрика. І ми настаємо на тому, що в новій програмі були ті мероприятия, які повинні привести до общепризнаним нормам, то есть 30 мг на метр кубический, то есть выбросы. Ну, это те параметры, которые используются в Европе, скажем так. Разом з мобільним центром екомоніторингу у Кам'янському планують облаштувати і стаціонарні пости. Вони мають з'явитися навесні 2021-го. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий». 100 тисяч для випускників. Учнів, які отримали найвищі бали за ЗНО, преміюють. Кабмін України направив президенту відповідний указ. У тексті йдеться про 20 премій у 5 тисяч гривень. Премію на традиційній основі впровадять у 2021 році. Її зроблять щорічною, а видатки внесуть у держбюджет.
Дніпрі створили новорічний настрій. Через пандемію у місті відмовились від гучних заходів. Натомість по-святковому прикрасили 12 локацій міста – ілюмінацію та ялинками. Загалом на новорічний настрій дніпрян витратили майже 6 мільйонів гривень. Аби прикраси не зіпсували та не розбили, їх охоронятиме муніципальна варта. В этом году мы ограничились установкой новогодней елки, а также новогодним освещением и убранством улицы Яворницкого, улицы Короленко и площади Шевченко. Согласно этой хорошей, доброй традиции, каждый год у нас будут появляться новые локации. Возможно, в следующем году Набережная Победы получит подобное оформление, а также другие участки улиц, которые попадут под ее, под реконструкцию и под капитальный ремонт. У Федерації дзюдо Дніпра визначили найсильніші команди дитячої ліги у 2020 році. За результатами змагань серед спортивних шкіл області друге місце посіла ДЮСШ Олімпійського резерву номер 6. Серед спортклубів перемогу одержав клуб дзюдо Дніпро. Нагадаємо, через карантинні обмеження відбулися лише 3 етапи із запланованих 7 змагань дитячої ліги. Вже 2021 року дитяча ліга дзюдо має пройти у загальнонаціональному форматі. Це дасть новий старт змаганням «Стінка на стінку». Вони мають відбутися навесні. Такими були новини на цю годину. Позитивного вам дня. Більше новин читайте на нашому сайті opentv.media. Дивіться сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим, бережіть себе і нехай щастить!